Їздити за кордон на автівках, везених як гуманітарна допомога чи поставлених на тимчасовий облік, відтепер зможуть волонтери. В Україні врегулювали це на законодавчому рівні. З 9 вересня вступили у дію зміни до постанови Кабміну, яка регулює процедуру реєстрації транспортних засобів, везених як волонтерська допомога. Що спростилося? Перш за все, можливість постановки на постійний облік цих транспортних засобів. Для благодійних фондів це передбачає можливість повністю покласти на баланс цю машину, відповідно враховувати її в своїх бухгалтерському обліку, здійснювати амортизацію, відрахування та офіційно відповідні всі платежі. По-друге, надається можливість для виїзду цього транспортного засобу за кордон. Для цього необхідно поставити його на постійний облік, отримати свідоцтво для виїзду транспортного засобу за кордон. Нагадаємо, раніше свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон можна було отримати тільки на машини, які стоять на державному обліку. Ще одне законодавче нововведення – можливість передачі транспортного засобу на бюджетні установи. Таким чином, автомобілі, ввезені, наприклад, для лікарні, чи пожежної допомоги, чи органів правопорядку, таких є сотня станом на зараз по Україні, мають можливість повністю перереєструватися на такого отримувача, відповідно стати на баланс цієї бюджетної організації та використовуватися за призначенням. До цього моменту дані транспортні засоби перебували на балансах благодійних фондів та відповідно не могли отримати реєстрацію на підставі свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та повністю перейти в межах чинного законодавства у власність набувача. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон видається лише власнику, який вказаний у тимчасовому реєстраційному талоні. Процедура реєстрації у сервісних центрах МВС стандартна, не змінилася. Взяти талончик у електронну чергу, підготувати пакет необхідних документів, на призначений час з'явитися до адміністратора і отримати послугу. Зазвичай це півгодини. З початку року у сервісними центрами МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях зареєстровано 2573 транспортних засоби, ввезених як гуманітарна допомога. Саме у Закарпатській області з початку року зареєстровано 435 автомобілів, два з яких вже після того, як законодавчо врегулювали реєстрацію таких транспортних засобів. Зараз ці транспортні засоби можна використовувати як інструмент посилення нашої оборони. Волонтери зможуть не на власних автомобілях, а вже на цих зареєстрованих автомобілях ввозити інші речі, необхідні для посилення обороноздатності держави. Варто додати, свідоцтво для виїзду за кордон видається на строк, зазначений в заяві, а також за умови підтвердження митними органами інформації про оформлення декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, або за умови наявності такої інформації в реєстрах. Строк надання послуги залежить від тривалості розгляду запиту митними органами. А ще після повернення в Україну документ треба здати та забрати тимчасовий реєстраційний талон у відповідному сервісному центрі МВС.